Новий навчальний рік в освітніх закладах Хмельницької громади розпочнеться із загальнонаціональної хвилини мовчання за усіма полеглими захисниками. Адже серед героїв – педагоги і батьки учнів. Нині майже 500 вчителів, вихователів і керівників закладів згуртував освітній форум 2023. Ми вже знаємо, що таке 2-3-4 повітряних тривоги по 2-3 години. Як працювати в цих умовах? Особливо для дошкілля, коли трирічних дітей треба завести в укриття. І ці діти ще не всі вміють зав'язати шнурки, насправді, так? А зимою цих дітей всі треба одягнути. Але ми маємо цей досвід. І ми впораємося з будь-якими. Минулий рік був складним для освітянської галузі. Попри це, двоє хмельницьких випускників склали ЗНО на 400 балів з 600 можливих. Їм вручили премії міського голови – 10 тисяч гривень. Ще 28 школярів здобули 200 балів і отримали премії у 5 тисяч гривень. Дарина Нігловська навчатиметься на юриста. З історії і математики я зробила лише одну помилку, і тому в мене тільки одна 200. Так, ну я дуже задоволена своїм результатом, бо я працювала на нього. Я вступила на бюджет у університет, який хотіла, це Хмельницький університет управління і права. У Хмельницькій гімназії номер 2 цьогоріч четверо учениць здобули найвищі бали із ЗНО. З історії випускниць готував Віктор Байдич. І на сході України, і півдні України предмети такі, як історія України, українська мова викладалася формально. Питання формування національної ідентичності, військово-патріотичного виховання, формування громадянських рис в майбутніх наших випускниках і учнях. Це має бути генеральною лінією, безумовно, роботи і адміністрації шкіл, міської влади. 32 обдарованих дитини впродовж нового навчального року отримуватимуть стипендії понад 1400 гривень. Серед них дев'ятикласниця Анастасія Ящишина. Я зайняла місце всеукраїнський конкурс, також МАН з біології. Це завдяки моїй вчительці Наталії Олександрівні, її підтримка, її підготовка. Я переходжу в 10 клас і в 10 класі хочу ще більше і більше працювати, старатися. Досягнення школярів – спільний результат роботи учня і педагога. 27 кращих працівників освіти відзначили персональними преміями. Для учасників форуму організатори Центру професійного розвитку педагогічних працівників підготували панельні дискусії про створення безпечного освітнього середовища та шляхів розвитку дошкілля, зокрема. Ми максимально прагнемо забезпечити якість освіти. Сьогодні це позиція number one – якість освіти. Через що? Через інновації, які ми старанно вводимо. Ми вводимо і психолого-педагогічне проєктування роботи з дітьми, і коректурні таблиці, і впроваджуємо педагогічні ідеї Софії Русової і Василя Сухомлинського. Підтримуємо міський проєкт «Розумне довкілля». Державна реформа освіти – один із викликів для педагогів. Цьогоріч 18 закладів громади стали ліцеями. Я вважаю, що безпосередньо реформа базової школи вона буде однозначно на користь. І це вже буде питання відповідальності керівника і колективу довести в процесі своєї діяльності, в конкуренції з іншими, довести оцей статус ліцею. До 2027 року, і я це прогнозую, багато хто цей статус втратить. Але втратить тільки той, хто програє цю конкурентну боротьбу за дитину. Виграти цю конкурентну боротьбу за дитину можна буде тільки тоді, коли ви дитині дасте кращі знання. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.